Евакуаційні автобуси, обстріляні легковики та вантажівки, повні пасажирів. Рятуючись від «руского міра», рік тому люди масово їхали у Запоріжжя. Для кожного з них прифронтове місто стало центром підтримки та опори. Коли ти маєш ціль, це не страшно. Ти знаєш, що тебе чекають. Хотілося як-то корисним бути для країни, вивезти людей. Запорізькі водії стали тими, хто допомагав рятувати людей з окупації. За їхніми плечима – поїздки у Бердянськ, Мангуш та Маріуполь. Пану Володимиру вдалося навіть дістатися Азовсталі. Втім, забрати звідти маріупольців окупанти так і не дозволили. Коли ми йшли з Маріуполя порожняком, це було дуже-дуже горько і обідно, то що ми проїхали, грубо говоря, 900 кілометрів і йшли назад порожняком. Кожна евакуаційна поїздка – це окрема історія і завжди небезпечна. Дорога з одного міста до іншого, яка до війни займала години, тривала по кілька діб. Окупанти могли днями тримати людей на блокпостах, відкривати вогонь по евакуаційних колонах. Одного разу Максима та його колег, так звані ДНРівці, дві доби протримали у підвалі. Зайшли, роздягали, перевіряли. Відібрали там шнурки, позрізали там, ремні позабирали і спустили вниз на два етажі. Там, як то кажуть, кімната неприємна. За таких умов кожне вдале завершення евакуації та кожне врятоване життя щоразу маленька перемога. Водії кажуть, раділи, коли їхні автобуси були повні пасажирів. До Запоріжжя люди приїжджали виснажені, налякані та розгублені. Усіх біженців зустрічали у спеціальному хабі. Його роботу налагодили на початку березня. У центрі переселенці могли поїсти, трохи перепочити, отримати гуманітарку та допомогу від медиків. Спочатку ті, що їхали, коли заходили колони, майже не було вцілілих автівок, не було люди приїжджали з пораненнями, люди приїжджали, їм робили тампонування, їм доставали осколки, тобто викликали швидкі. Волонтерка Інна Лук'янова разом зі своєю командою працювала у хабі з перших днів. Згадує, за добу в центр приїжджали тисячі машин. Інколи доводилося працювати до пізньої ночі, а зранку повертатися знову. Втім, такий напружений графік рятував і самих волонтерів. Важко було, важко фізично, важко психологічно, але я думаю, якби я нічого не робила, мені було б ще важче. Ми допомагали дітям, ми допомагали людям, чим могли, тобто дитяче харчування, білизна іноді. Люди приїжджали і в капцях, і ніякої гігієни з собою не було. Інна каже, найважче було чути розповіді про те, що пережили люди. Пам'ятаю хлопчика Іванка, який приїхав, то він розповідав таке, що вони жили в підвалі. Тато іноді виходив десь, шукав їжу і воду. Десь у них в якийсь час померла бабуся вже, і вони там десь у підвалі її поховали. І це дитина розказувала. За рік Запоріжжя зустріло сотні тисяч переселенців. Дехто залишився у місті і теж почав волонтерити. Такі люди більше за інших розуміли усі емоції та біль, що відчувають ті, хто рятується від війни. Співчуваєш, розумієш, сам хвилюєшся теж. І те, що я переживав, теж в моїх очах воно стояло. Дуже важко в окупації, пережити окупацію, ти майже та ж сама буцегарня, можна сказати. Там неможливо було. Кожну ніч, кожен день автоматні черги, людей похищали. Людей вбивали. Юлія, аби врятуватися, на мопеді здолав кілометри відстані з Бердянська до Запоріжжя. А потім і сам допомагав евакуйовувати людей. Інколи виїжджати за ними доводилось на тому ж мопеді. Я на мопеді тільки під Маріуполь їздив, збирав оце з Бердянська, виїжджаю і погнав на Маріупольську трасу, а там огромне кількість людей просто пішком йшли. От я брав з собою якусь жіночку і дитину. У мене дитина становився вперед в ноги, жіночку я ззаді садив. І от таким образом їх довозив до Бердянська. Ну, з Бердянська там, по крайній мірі, на той момент були виїзди. Нині Юлія допомагає українцям виїхати із Запоріжжя до більш безпечних місць. Чоловік мріє, що скоро зможе повернутися у рідний Бердянськ. Каже, там довелося залишити усе, що любив.
Зараз у центрі для переселенців невелелюдно. Вже кілька місяців окупанти не пропускають людей через блокпост у Васильівці. Втім, хаб все одно працює. Сюди звертаються по допомогу з житлом, документами чи ліками. З вірою у звільнення всіх окупованих міст із Запоріжжя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».